Доброго дня, дорогі друзі. І так ми з вами будемо продовжувати опис календаря на серпень 2022 року. І цей календар у нас включає благоприємні і неблагоприємні дні, опис місяця, рекомендації на дні, самі благоприємніші дні. Дні, які не вказані, вони рахуються неблагоприємними або не зовсім благоприємними. Також ми розглянемо дні змін, перехід планет в різні знаки чи в частини знаків і скарбничку. І у нас буде цього разу 12 тем. Ці теми всі будуть під відео, ви можете подивитися. І так же само, як і минулого разу, ці теми вони будуть даватися в кожному з днів. Тобто, наприклад, саме благоприємний день цього місяця 25 серпня. І, відповідно, 25 серпня можна подивитися, що всі дні, всі 12 тем, вони виконуються. Наприклад, такий день, як менш благоприємні дні, як 11, там йдуть 2, 4, 6, 10 тема. Тобто, друга тема, наприклад, початок лікування, 10 тема, наприклад, гармонізація простору. І так далі. На кожен день даються дні і в спочатку йде день, а в лапках теми, які благоприємні чи неблагоприємні. І так, перший момент – опис місяця. Значить, до 10.08 місяць буде емоційно напружений, і потрібно контролювати свої пориви бажання. 10.08 Марс переходить з барні зірки в критику. Критика – це зірка, яка дає більше вогню, і це може давати більше вогню неконтрольованого. Критика управляється агнідеум. Агні – це якраз вогонь, який травиться, вогонь травлення, вогонь бажань. В божества вогню є не одна жінка, тобто в нього є багато бажань, багато таких пристрасті. Відповідно, треба контролювати гнів, агресію, пристрасть. Більше дуже добрий період, щоб розібратися з собою. І, в принципі, для гармонізації непогано би було, наприклад, якщо хтось хоче чи планує, наприклад, жінки з дітьми і так далі, поїхати на море, то це непоганий період, можна вибрати дні для того, щоб поїхати на море. Трошки відволіктися від якоїсь такої важкості. Якщо вам така є потреба, то дуже добре. Вода, сонце будуть збирати негатив, гармонізувати. Тобто, в принципі, раджу, особливо зранку, коли сонце сходить, дивитися на схід сонця, коли, наприклад, там в Києві воно буде десь 5-20 сходити, потім кожен день воно трошки пізніше вже сходить, дивитися на схід сонця. Це перший момент. Другий момент. З 29.08 буде Сатурн переходити з однієї частини в другу. Досить такий не зовсім благоприємний момент. З 29.08 буде таке, я би сказав, якесь загострення може бути. Сатурн – це карма, тобто карма буде ставати жорсткішою ставати, бо Сатурн переходить в частину лева. І, відповідно, Сатурн з лева вони в ворожих відносинах, і буде важче себе контролювати. Сама карма, вона буде такою негнучкою. Тому кармічний коридор звужується. В будь-яких справах можуть бути якісь складнощі виникати. А з другої сторони, якщо у вас йде все якось по накатані, то воно може, в принципі, йти непогано. Але тим не менше, старайтесь бути більш гнучкими, вибір буде менший і приймайте той вибір, який є. Старайтесь шукати мудрості, а не шукати пояснення, логічних пояснень, обґрунтувань і так далі, бо ці логічні пояснення вони будуть проводити не зовсім до того, що треба. Старайтесь гармонізуватися, резонуватися з природою, налаштовуватись на ту роботу, перш ніж щось робити, просто налаштовуйтесь, гармонізуйтесь, резонуйтеся. Це такий дуже важливий момент. І момент духовний в кармі, щоб пропрацьовувати оцей кармічний період, він буде йти і далі, він ще буде йти на вересень. І вересні на слідуючому місці я вам це розкажу більш детальніше. І, в принципі, підтримувати баланс в справах треба зовні, треба бути в благості. Тобто не сильно бігти, все вирішувати, і з другої сторони не сильно погружатися нікуди, ніяку справу. Але якщо у вас є якісь ситуації, які буксують, ви не можете щось зрозуміти, не можете щось прийняти, старайтеся або пропрацювати з психологом, або просто цю ситуацію все-таки якось набратися ресурсу для того, щоб це прожити. Тобто вам треба якісь ресурси. Якщо ви відчуваєте, що вам дуже важко, пошукайте ресурс. Це може бути природа, людина, поговорити і так далі. Тобто взагалі дуже добре говорити з якимись мудрими людьми в цей період. Це такі рекомендації. Дні змін – це якраз, я сказав, 5.08 і 29.08.
Більш детально ви можете почитати. Ну і такий важливий день 25.08 – це день, таких днів не так багато в році, його можна зрівняти, ну, він з таким днем, як Акшая Трітія. Але він не такий благоприємний, як Акшая Трітія, але він має досить велику силу. Через те в цей день, я би сказав, можна починати різні благоприємні дії. І особливо час з 12.50 до 13.50. Ну, це взагалі для всієї України, там трошки час може зміщатися, але в загальному, я би сказав, навіть 12.30 до 14.00. Це саме благоприємний час в цей день, але в принципі весь день є благоприємний. Далі 30-те число, досить непогане число, досить благоприємне число. І в цей день, відповідно, тут теж можна багато чого починати. І далі є там 20-те, 16-те, 6-те, 3-те, 4-те, 17-те, 10-те, 31-те, 2-те. І менш благоприємні 11-те, 12-те. Це, в принципі, всі дні, які для різних речей, там для подорожей благоприємні, для творчості. От є такий в темах, є канал творчості, написання статей, натхнення. Це дні, коли добре відкривається канал творчості, тобто можна щось творити, вам треба написати щось для блогу. І ще одна тема, я нову включив, це викладення фотографій, інформації для блогерів. Це тема, це день, коли і благоприємно це робити. Ну, більш благоприємно було би знати свій час, того, що це дні загальні для всіх, але можна знайти свій час, і деякі дні можуть для вас бути неблагоприємні. Ну, це треба знати. Це треба вже робити по вашій індивідуальній карті. У мене є такий семінар, називається «Сам собі астролог». Або просто можна запитати, я роблю такі календарі, ви можете подивитися ці календарі індивідуально більше. І скарбничка. Скарбничка вже традиційно стала. Скарбничка, вона для України, але скарбничка робиться індивідуально для кожної людини. Вона не є загальна. Але для нашої країни я так знайшов такі дні, більш-менш, які досить добре підходять для того, щоб накопичити енергію для нашої країни, в нашої сили. Скарбничка дає силу нашій країні. Це буде 11, 13, 16, 25. Що робити в дні скарбнички, я описав, то не витрачати марно кошти, можна переводити кошти на ЗСУ, тобто підкріпити армію, дати трошки енергії туди, зробити добру справу для країни, для конкретної людини. І ще одна справа – це сумісна молитва. Сумісна молитва за мир, перемогу Україні. Любу молитву можна взяти. Є спеціальна молитва, зв'язана з зверненням до Архангела Михаїла, Архангела Гавриїла. Можна повторяти цю молитву іменно на сході сонця або в 22.22. Це час знаковий 22.22 і з 5.30 до 6.11 ранку, наприклад, хто встає зранку, може повторювати цю молитву. Дуже добре було б, якщо це сумісна молитва. Це буде такий вклад в скарбничку, тому що це день, коли наша країна, якщо ми за неї молимося, якщо ми щось робимо для країни, навіть просто піти, щось підняти, якісь побачили щось погане, не знаю. Там хтось викинув якесь сміття, ви можете його підняти, положити, ну, те місце, де воно має бути. Або зробити якусь добру справу, там, не знаю, щось для когось купити. Просто щось робити добре. Це таке, що воно справді нас об'єднує. Це такий день, я би сказав, що і об'єднання енергетично один з одним. От, і молитва – це те, що буде об'єднувати, давати силу, наповнювати нашу країну і нас самих. Країна – то саме перше, то не земля, але це енергія. Це енергія – совість нашого народу. Совість – це наші традиції, наша історія, наш рід. Совість нам диктує, які ми є. Наша совість – це воля і свобода. Це от наша совість. І це те, як ми живемо. І, в принципі, проявити волю і свободу, але з мудрістю в цей день. Дуже добре. З молитвою. І молитву я теж прикріплю сюди, я вже її викладав в Фейсбуці, я прикріплю сюди, можете молитися тою молитвою, яку ви знаєте, можна молитися Отче наш, можна молитися Богородиці, ну, читати Акафіс, читати ведичні молитви, які молитви знаєте, в що ви вірите, те буде працювати. Якщо ви не вірите в те, що ви дивитесь, воно працювати не буде, або буде працювати, ну, не так, як треба. Треба в молитву вкладувати свою душу і серце, і розум. Ну і тіло через звук, тіло вкладується в молитву, те, що ми говоримо, розум вкладається через те, що ми розуміємо, що ми кажемо. А душа вкладається тоді, коли ми віримо. От, і віра тоді буде жива, бо ми вкладаємо, не просто щось кажемо, якусь молитву, а ми знаємо, для чого ми це кажемо. Знання не в тому, що ми це розуміємо, а знання в тому, що це відчуваємо. Саме більше знання. Добре, тоді вам бажаю хорошого місяця, всім нам миру і перемоги.
Контакти наших гостей ви завжди знайдете в описі до відео. Дякуємо за вашу підписку, коментарі та вподобайки!